Привіт усім! Ви знаєте, якщо ви це не скажете і не зробите на кордоні, ви втрачаєте статус УКР і ви втрачаєте виплати, які вам належали і вашим дітям. No, God, please, no! No! Що саме я маю на увазі, сьогодні в цьому відео я про це розповім. Вас попрошу поставити лайк цьому відео, зробити репост, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, якщо ви не підписані, підписуйтесь та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в коментарях дайте відповідь на питання, чи маєте ви статус УКР, чи не маєте. Якщо маєте статус УКР, пишіть «маю статус УКР, користуюся». Не маєте, не маю, не потрібно, по барабану. Нещодавно речник ЗУС Павел Жибровський заявив, що якщо українець, іноземець, втрачає легальність перебування на території Польщі, то ЗУС, звичайно, що перестає нараховувати на дітей гроші, так звані 500+. Чому так стається? Тому що люди, українці, які перетинають кордон, не говорять, не наголошують, не повідомляють прикордонну службу Польщі про те, що вони заїжджають на статусі УКР. Тобто, якщо у вас є ПЕСЕЛ УКР, Дія ПЛ, М-Обиватель, і ви перетинаєте кордон перший раз, 10-й раз, 20-й раз, вам все одно потрібно говорити завжди, що ви перетинаєте як людина, яка втікає від війни, як людина, в якої є статус УКР, показувати це, наголошувати, щоб вас вносили в базу. Якщо ви про це не говорите, показуєте свої документи, безвіз, віза, карта побиту, якщо ще й вони навіть дійсні, то звичайно, що прикордонники при ненаголошенні на тому, що ви по статусу УКР, приймають до уваги дійсні ваші документи і пропускають вас по безвізу, по візі чи по карті побиту, но не по статусу УКР. В цьому випадку втрачається ваш статус УКР і потім втрачаються ваші виплати. Я вже про це неодноразово наголошував, але люди далі забувають, не пам'ятають, не знаю, бояться на кордоні щось таке сказати, пропустили і добре. А потім виникає питання, чому пропав, чому перестали виплачувати гроші, чому так сталося. Бувають випадки, що в людей просто пропадають виплати, навіть якщо вони не виїжджали за кордон. Ну, це вже якийсь збій в системі, це потрібно звертатися і до Ужгороду, і до ЗУСу, виясняти цю проблему, вирішувати цю проблему. Але коли ви перетинаєте кордон, скільки б ви разів його не перетинали, якщо ви не порушуєте 30 днів, а у вас втрачається виплата, значить, ви на кордоні не наголосили на тому, що у вас статус УКР, вас не внесли в базу, що ви заїхали по статусу УКР, і вам просто зняли цей статус УКР, а відповідно і 500+, бо ви втратили легальність перебування на території Польщі по статусу УКР. Навіть якщо так вже сталося, що ви втратили статус УКР через те, що не повідомили на кордоні про те, що ви перетинаєте кордон в статусі УКР, вам потрібно звернутися до начальника прикордонної застави, того прикордонного пункту, який ви перетинали, з проханням внести дані в реєстр прикордонної служби для відновлення законності перебування на території Польщі. Заяву слід надіслати на електронний адрес застави прикордонної служби, де ви перетинали кордон. До речі, в описі під відео є послання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де я залишу зразок, як ця заява виглядає. Ви зможете собі її взяти, переписати, надіслати, ну і, звичайно, відновити статус УКР. Після того, як вам вже відновлять статус УКР, ви отримаєте відповідь, вам потрібно буде звернутися до ЗУСу, щоб відновити виплати 500+. Таким чином це відбувається. Так що, друзі, не забувайте, якщо ви перетинаєте кордон в статусі УКР, в статусі уходця, то ви зобов'язані попереджати і повідомляти прикордонну службу Польщі про те, що ви їдете в статусі УКР. Показувати в ДІЯПЛ, що є у вас ПЕСЕЛ УКР, все є добре, і вони повинні вас внести в базу, зареєструвати, що ви не втратили статус УКР. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Від вас я попрошу лайки, репости і, звичайно, підписка на цей канал. А в коментарях напишіть, чи стикалися ви з цією проблемою. З вами, як завжди, Саша Матвіїв. Слава Україні! Дякую Польщі та Європі за допомогу.